Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. Тернополянам, травмованим у ДТП поблизу Вінниці, потрібні донори крові. Про це та інше дивіться у нашому випуску. У центрі Тернополя мешканці приватного будинку зливають каналізаційні стоки у систему водовідводу. Територія біля трансформаторної підстанції у Тернополі вкрита чагарниками та сміттям. Хто має прибирати безлад, з'ясовували наші кореспонденти. Тернополянам, травмованим у ДТП поблизу Вінниці, потрібно 15 донорів крові. Ми поспілкувалися телефоном з однією із пасажирів мікроавтобуса Катериною Нодзельською, яка зараз перебуває у Вінницькому медзакладі. За її словами, водій автобуса у важкому стані. Інші поранені – стабільні. Водій, який їхав в реанімації, зараз мають вести його на рентген, там мають коліна робити і таз за рентген. Так само в нього забігається. Ми йому робили операцію вчора. А ще мій чоловік, каже, в реанімації теж вчора йому робили операцію. У нього в таз перелом і суглоба. Там якісь всяких нюансів, кажуть. То він зараз в реанімації все теж. Там, каже, стабільність, але треба донорів, бо кров вливають. Це потрапила моя сестра, теж Оля, вона теж лежить, в травматології. В неї теж гіпс наложили її на ноги, там ще теж сьогодні маю знімку робити, бо не знаю, чи там потрібна операція, чи так воно би щось цініє. І ще чоловік її теж лежить. В нього теж спина пошкоджена. Вчора йому ще зашивали і на ногу теж наложили гіпс, робили знімки голови і спини. Ще результатів не знаємо, чекаємо. Зазначу, аварія сталася 19 серпня на об'їзній дорозі міста Вінниці. Легковий автомобіль Volkswagen Passat зіткнувся з мікроавтобусом Fiat Ducato. Внаслідок аварії загинув водій легкового автомобіля. Семеро осіб госпіталізовані. Майже у центрі Тернополя мешканці двох приватних будинків по вулиці Липовій зливають каналізаційні стоки у систему водовідводу, каже голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик. За його словами, вміст септика тече у тернопільський став. Детальніше про це дізнавалася Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на вулиці Липовій у Тернополі. Мешканці одного із будинків звернулися до міської ради із скаргою про те, що із цих будинків незаконно зливають рідкі побутові відходи. Факт підтвердили в муніципальній поліції. Факт врізки підтвердився, також душовий колектор, також відчутно різкий неприємний запах. На даний момент проводяться роботи по виясненню всіх обставин даної врізки, несанкціонованої, та будуть вжиті заходи по її ліквідації. Неприємний запах у цьому місці є часто, каже жителька сусідньої багатоповерхівки Ольга Давиденко. Я живу тут, в цьому будинку Липові 10. Ну, відповідно, дуже часто неприємні запахи тут є. Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, що згідно із правил благоустрою, септики у центральній частині міста заборонені. Зливи, які йдуть із цих будинків, стікають у Тернопільський став. За цим має слідкувати водоканал. У нас географічно так склалося, що Тернопільське озеро є найнижча точка, яка є в місті. І з цієї території основне – це центр і Новий світ, тобто все, що після дощу збирається, витікає в Тернопільське озеро. Тобто це не потрібно бути спеціалістом, це елементарна географія, ми розуміємо, куди вона йде. Жодних АНС-ок на даній території, які могли перекачувати ці відходи на очисні споруди, немає. Тобто це все збирається, йде першу малу трубу, далі воно виходить в більшу трубу і йде в сторону Тернопільського озера. Поліцейські та активісти почали копати і знайшли дві труби. Власників жодного з будинків вдома немає. Нам вдалося поспілкуватися із мешканкою одного із них. Жінка каже, власник – син. У нього всі документи. Я знаю, що договір, бо ту водоканалу робив. А що він є, має, то я не маю паперів ніяких. Ви платите комунальні послуги за воду? А як то? Газ, світло, воду, то я все плачу. А хто де платив? Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Фахівець зв'язків із громадськістю Тернопільського водоканалу Наталія Чорна повідомила, що наразі триває розслідування. Прокоментувати ситуацію зможуть завтра. Збитки, які нанесли люди, скидаючи нечистоти у несанкціоноване місце, підраховуватиме екологічна інспекція.
У Ланівцях Тернопільської області вперше за часів незалежної України проводять археологічні розкопки. Досліджують могили воїнів Української Народної Республіки, вбитих більшовиками у 1919 році. Понад рік жителі працювали над встановленням історичного факту розстрілу і поховання борців за волю України у їхньому місті, розповів міський голова Лановець Роман Казновецький. Розкопки проводять представники меморіально-пошукового підприємства «Доля» з Львівщини. Завтра на місці досліджень побувають наші кореспонденти. Тернополянин Віталій Гаранджук декілька разів звертався до міської ради, муніципальної поліції та районних електромереж з проханням впорядкувати територію біля трансформаторної підстанції на Чалдаєва 4, яка нині вкрита чагарниками та сміттям. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Ось ця невпорядкована територія знаходиться поміж декількох житлових будинків за адресою Чалдаєва 4. Місцеві мешканці скаржаться, тут усе поросло дикою травою. Гори сміття, а ще без хатчинки. Воно мішає людям. І тут такі люди, що люблять випити, збираються, йдуть бомжі. Ну, а дітям тут взагалі погано ходити, якщо чи вечором іти, то взагалі зарослі мішають. Я живу недалеко в Шоколадці, і я вчився теж в цьому садику, і мені дуже неприємно знаходитись тут, тому що тут брудно, все заросло, ніхто не відповідає за порядок, поганий запах, погані відчуття. Тернополянин Віталій Гаранджук каже, треба нарешті визначити відповідального за цю територію і прибрати її. Рік тому я писав ще одну заяву в міську раду, збирав підписи. Це була заява 18 липня 2017 року. Міська рада мені відповідає про те, що навколо трансформаторної пристанції по цій адресі повинен робити прибирання балансоутримувач, який належно виконує свою роботу. Начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігор Максимів підтвердив факт неналежного утримання цієї території. Виїздом на місце інспекторами управління муніципальної поліції встановлено відповідальних осіб за прибирання, тобто в даному випадку конкретному це є Тернопільський міський РМ та обслуговуюча організація, яка здійснює покіс трави в місті Тернополі. Відповідальним посадовим особам надано приписи про недопущення порушень законодавства, тобто і термін до середи для того, щоб здійснити санітарне очищення території. В випадку, якщо посадові особи не виконують відповідні роботи, їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає штрафні санкції на посадових осіб від 850 гривень. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, з початку року представники муніципальної поліції внесли 288 приписів щодо недотримання правил благоустрою у Тернополі. Від сьогодні і до 30 вересня на Тернопільщині діятиме заборона на лов річкових раків у рибогосподарських водних об'єктах. Таке рішення прийняли з метою охорони та збереження природних запасів раків під час линьки. Про це повідомив заступник начальника відділу охорони водних ресурсів Тернопільського рибоохоронного патруля Андрій Гапала. Завтра у Тернополі в Палаці кіно репрезентуватимуть кліп гурту «Фіра» на пісню «Далі». Композиція стала саундтреком сходження на Говерло під час проєкту «Мрія на всіх». Зазначу, 15-річний Сергій Ткачук з Тернополя, який пересувається на інвалідному візку, хотів потрапити на найвищу точку України. Допомагали Сергію здійснити мрію майже два десятки людей. Хлопці підняли на Говерло в спеціальному кріслі. Мандрівка відбулась 7 липня. 22 серпня у Бучачі має відбутися судове засідання щодо справи родини Гуйван, яке переносили два рази. Зазначу, Бучацьке управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною із села Костільник Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу, а інспектори управління вважають допомогу неправомірною. Це будинок у селі Костільне Бучацького району, через який сім'я Гуйван не може отримувати державну допомогу. Розвертувався, дивіться.
Є акт обстеження, зроблений представниками Золотопетівської селищної ради, є технічна оцінка даного будинку. Ну і є довідки, що не підведена електроенергія, не постачається, газопостачання. Ось так. Ось так збираємо, мусимо збирати таку інформацію, тому що зовнішнього вигляду замало. Подружжя Гуйванів виховує двох малолітніх дочок і опікується сестрою Христини, яка інвалід з дитинства. Це моя сестричка Оксанка, їй зараз 37 років, на жаль, з яких 34, вона в такому стані знаходиться. З маличку у 2 рочки 9 місяців вона захворіла на банальне запалення легенів. І хвороба дала ускладнення. І от бачите, в якому стані, повний параліч. Жінка не вказала у документах про допомогу будинок і має за 3 роки повернути кошти, які їй нараховували. Справа потрапила до суду в зв'язку з тим, що їй безпідставно нараховано допомогу, так як вона скрила про те, про наявність другого будинку. Інформацію про те, що в нас базу даних про наявність житлового фонду, ми отримали в кінці 2017 року. Адвокат Христини Роман Бахір розповів, що жінка не намагалася приховати власність. Згідно закону про надання допомоги малозабезпеченим сім'ям, значить, цим законом передбачено, що особа, яка подає декларацію, вона повинна навмисно скрити або навмисно подати якісь недостовірні дані. Значить, в даному випадку умислу немає. От. І це основний акцент, на який ми будемо наголошувати в суді, оскільки якщо умислу немає, значить особу не можна карати, не можна притягувати і не можна стягувати з неї цю суму, про яку йдеться. Це всі новини на сьогодні. Більше моя колега Ірина Трилюк розповість завтра зранку о 7:30. А ми з вами побачимось.